Сьогодні ми поговоримо про вплив спорту на наше гормональне здоров'я. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Олег Кобель, я є священником Української Греко-католицької церкви. Часом навколо є дуже багато різноманітних моментів, які нам не подобаються, різних стресів, різних людей, які впливають на наше життя. Ми часом не можемо цьому дати ради. І ми часом забуваємо про те, що спорт може нам цьому допомогти. Займаючись спортом, в організмі нашому виробляються так звані гормони щастя. Це ендорфіни, дофамін, серотонін, окситоцин. Ці гормони, які допомагають покращити якість нашого життя. Їх можна, звичайно, знайти в аптеках, в тих чи інших середниках. І люди часом використовують цей елемент, але відбувається звикання нашого організму. Але еволюція дала нам дуже цікавий ресурс і цікаве правило. Людина завжди перебувала в русі, людина завжди від чогось тікала або щось доганяла. І тому організм додавав людині певних гормонів, певне відчуття такого щастя, відчуття певної ейфорії, коли вона рухалася. Ви навіть, можливо, ніколи не зауважили, але коли ви нервуєте, коли ви переживаєте, організм вам допомагає виділенню цих гормонів. Зокрема, наприклад, ви говорите кимось по телефону, і чи над чимось ви міркуєте, щось ви задумалися, чи щось ви за щось переживаєте, і ви хочете чи не хочете, ви встаєте, починаєте ходити по кімнаті. Це організмом допомагає виробляти через рух ці потрібні гормони, які допомагають нам зорієнтуватися в ситуації, дати правильну відповідь. І тому властиво ми маємо використовувати дуже прості середники, які нам дає спорт. Тому вдома ви можете просто взяти будь-що, що має важкі. Часом це може бути навіть пляшка пластикова з водою, якщо ви не маєте гантелі. Якщо ви маєте вдома гантелі, це ще краще, тому що це зручніше. Берете просто гантелі і можете поприсідати, цим самим укріпляючи ноги. Укріпляючи ноги, ви також виробляєте, організм наш починає циркулювати набагато активніше кров. Кров приходить також до нашої голови, до нашого мозку, і відбувається притік оцих там потрібних гормонів щастя. Ви можете присідати, звичайно, стати на ширині плечей, зокрема, випрямитися і рівно собі поприсідати, а можете собі трішки зробити цікавішу вправу, так звані випади. Однією ногою по черзі, другою ногою, можете поставити підвищення перед собою і також ускладнити це завдання для ваших ніг. Коли ви це робите, звичайно, система вашого організму починає працювати більш активніше. І ви відчуваєте пізніше приплив певної такої зовсім іншої енергії, яка змінює якість вашого життя. Це допомагає вам боротися з стресом, це допомагає вам вирішувати ті чи інші поточні завдання, які ви навіть маєте тут і зараз. Часом це може бути курсова робота, часом це може бути якийсь звіт, який ви готуєте. І коли ви сидите над ним дуже скрупульозно, ви знаєте, як вам є складно і важко, думки путаються. Але коли станете і порухаєтеся, це вам обов'язково допоможе. Ви маєте прославляти Бога в душах і тілах наших, бо Божі вони. Слава Ісусу Христу!